Леонід Мальков, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, чемпіон України і призер всеукраїнських і міжнародних турнірів. Тренером працює з 2014 року. Анатолій Єм – студент Миколаївського вищого училища фізичної культури. У складі збірної України у 2019 році завоював срібло чемпіонату Європи з боксу. Доброго ранку! Завжди приємно переглядати свої світлини. Так, доброго ранку! Вітаємо із приїздом, так, після чемпіонату, і вітаємо із перемогою також. Вся команда нового дня і суспільно приєднується до привітань і побажань найкращого, так, майбутньому. Так, будь ласка, давайте все ж таки розкажіть нам про ці змагання. З ким ці були змагання, наскільки вони були складні? Можливо, перемога вдалася не так уже і просто, або навпаки, дуже просто було отримати срібло. Ну, давайте я почну, значить. Це був чемпіонат Європи, він проходить кожен рік по цьому віку. Туди з'їхалось 30 країн. От. У Толіка в весі було 15 чоловік, ну, з всіх країн Європи. Ну, как для меня, как для тренера, это было сложновато, не просто. Это все было и подход, и подготовка, и сам чемпионат очень нервный такой, очень. Когда ты сам на ринге, то это совсем иначе, чем когда твои выхованцы. Ну так? Да, это тяжелее, наверное, намного раз. Ну, справились вроде бы как. Чи часто тебе доводится ездить на такие масштабные, скажем так, чемпионаты? Ну, кожного року в рік по два чемпіонати України. Угу. Це в нас в Україні відбувається? Ну, так, да, так. Да. А от на такого рівня, що десь за кордон потрібно було? Ні, ну, це був перший виїзд наш. Угу. І перший чемпіонат Європи, і перший виїзд за границю взагалі. І вже такий гарний результат. От твої враження, чи очікував такого? Перші думки, можливо. Чи думав ти, що ось вона нарешті перемога, чи думав, добре, що я відійти вийшов? Бо все-таки бокс – дуже складний вид спорту. Ну, я не ожидал то, что выйду все-таки в финал. Я думал. Але ж думаю, ти багато тренувався для того, щоб так. Власне, скільки ти вже займаєшся цим видом спорту? Ну, лет 5, наверное. Угу. Хто тебе познайомив? Ну, привели родители сначала. Я не очень хотел заниматься, потом сделал перерыв небольшой, а потом снова пришел тренироваться. Ну, вже вдруге, я так розумію, сам уже захотів займатися. Просто не розкажіть трошки, от ви як тренер, з якого віку краще вести дітей до, ну, на цей вид спорту? Щоб, можливо, якось прививати їм любов взагалі до фізичної нагрузки? З якого віку, можливо, не можна їх вести на цей вид спорту? Ну, з самого маленького не можна, там, з 5-6 могло зараз приводити дітей, з 5-6 років можна боксом, це сильно рано. А боксом рекомендується займатися з 10 років взагалі. До цього можна займатися там любими другими видами спорту, взагалі фізичні, які для координации ребенка, для ловкости, для такого там акробатика, и прыжки на батуте, те же плавания, вот таким видом спорта. А в бокс уже где-то к 10 годам. Это больше серьезный такой вид, так? Ну да, там и нагрузка, там и мышление чуть другое, там они уже должны понимать, что, зачем и почему. Угу. Щоб здачі не давали в школі, так? Ну, то одразу тиш, і все, і ніяких запитань немає. Як готували своїх вихованців і саме Анатолія також до чемпіонату? І як взагалі приходили тренування, як налаштовували на перемогу також? Ну як, підготовка була у нас к самому чемпіонату, спочатку чемпіонат України у нас був. Тобто ми готувалися тут, в Миколаєві, зборна міста, зборна області готувалась. Вот, а после чемпионата, когда уже мы завоевали первое место на чемпионате Украины, там подготовка, то есть в три этапа. Uh-huh. Это три сбора у нас проходит. У нас первый сбор был в Харькове, второй сбор был на Двирной, это Ивано-Франковск, и третий сбор был в Кончезаспе. Вот, и вот там уже по плану старшего тренера сборной Украины проходила подготовка. Сам чемпіонат, ну, я вже говорив, що тяжеловато, емоціонально, тим більше перший наш такий виїзд великий, совмісний. Ми знаємо, що українці завоювали 25 медалей, але серед тих, хто займався, ну,
отримав ці медалі, є не лише хлопчики, а й дівчатка. Ну так, да, є ще. Тобто можна сказати, що бокс стає популярнішим і серед дівчат? З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з тим, що зараз в Олімпійські ігри включають уже женський, ну, бокс вже включили. Ми зараз додають ще вісові категорії. Тобто раніше там було 3 вісові категорії, зараз, по-моєму, вже 5. І тому женський бокс набирає популярності не тільки в нас в Україні, а в світі в цілому. Ну і доволі так хорошо, і в принципі. Зазвичай дівчатка бореться з дівчатками чи з хлопцями? Ні, з дівчатками. Тільки з дівчатками. Мені це неправильно буде поставити дівчинку з хлопчиком. Там. Ну, а на тренуваннях, наприклад, ну, чи є в нас? На тренуваннях дівчатки з мальчиками можуть бокс. Ну, є такі дівчатки, що і мальчикам дадуть теж відпор хороший. А от в Миколаєві як часто дівчат приводять якось на бокс? Ну, я не знаю. Ну, чи є в вашій групі дівчатка, чи немає? Ні, нету. Нету. Ну, бувають, приводять, ну як-то я не знаю. Не затримуються дівчата? Не задержуються, во-первых. Во-вторых, я не сильно хочеться з дівчатками, тому що привик уже к ребятам, з ними по-другому, з дівчатками совсем другая должна бути робота. Там психологія другая, моменти всі другі. Всі замислились, так? Зараз дівчата, можливо, які сидять і думають, пішла би я зараз на бокс займатися, так? От я б, наприклад, пішла би, але от бачите, інша психологія. Ну нічого, підеш, позаймаєшся, навчишся, будеш вже брати групу дівчаток. Тоді точно Артем від мене не збіжить з ефіру. Вчора все ж втік. Ну нічого, отже, чемпіонат цей в Грузії відбувся, так? Після приїзду зараз відпочивайте, я так розумію, так? І набираєтесь нових сил. Да, повністю віддихаємо. А у спортсменів є взагалі такий термін, як відпочинок, тому що постійно потрібно тримати себе і в формі, так? Постійно потрібно або бігати, або навіть ту ж саму зарядку робити, яку іноді ми лінуємося, але могли би робити ще ранку. Ні, є, звісно, віддих. Віддих в будь-якому випадку має бути. Просто ми чуть-чуть міняємо роботу, активний віддих. Тобто, якщо на все время до цього все літо займався боксом, то зараз поки взагалі віддихає, а після. Чуть-чуть там через дві недельки начнет играть в футбол, плавать, прыгать, бігать что-то. Ти чимось ще займаєшся, окрім боксу? Щось, можливо, подобається, ніколи не малював, ніколи ні на чому не грав. Здається, бокс це вже така найбільша любов в житті. Я ж не чув. Жарти такі. А я вже майже повірила. Вже б навіть попросили б нам щось зачитати якогось вірша. Можливо, а чому так? Ким ти мрієш стати? Чи лише от саме з боксом вже вирішив, що будеш своє життя пов'язувати? Буду стремитися к олімпійському золоту. Це моє саме. Так сказати, мечта моя. А чи є хтось кумир саме в світі боксу? Василій Ломаченко. Так, всі почули, запам'ятали. Ну, знаємо, так, він дійсно спортсмен такий з великої літери, я б сказала. Ми бажаємо успіху на наступних змаганнях також. Я нагадаю, хто до нас завітав сьогодні, Леонід Мальков, тренер, та Анатолій Єм, чемпіон України з боксу. Такі, я б сказала, зірки спортсмени були сьогодні у нас в гостях. Дякуємо, що завітали, розказали.